перших вуст в ефірі першого кабельного сьогодні говоритимемо про те, чому зменшився показник пожеж в області, чи існує потреба навчати краян користуватися опалювальними приладами та що входить до переліку служби 101. Про це та інше нам розповість начальник управління ДСНС Закарпатській області Роман Гудак. Доброго дня. Доброго дня. Все ж таки перше питання, з якими показниками ми розпочали цей рік? Ну, нещодавно ми підвели підсумки за минулий рік. Минулий рік для нас взагалі видався досить таким складним, напруженим у питаннях пожежної техногенної безпеки. Ми мали значне збільшення кількості пожеж на 12%, збільшення кількості загиблих як внаслідок пожеж, так і внаслідок купання на водоймищах краю. 42 загиблих на пожежах області та 28 загиблих на річках та водоймищах області. Крім того, було збільшення надзвичайних ситуацій. Ми мали 9 надзвичайних ситуацій, з них 7 природнього та 2 техногенного характеру проти 6 у 2016 році. А 2018 рік для нас теж розпочався напружено, тому що, незважаючи на досить таку м'яку і неморозну зиму, незасніжену, у нас є 181 пожежа станом на сьогодні, маємо 16 загиблих проти 10 у минулому році, маємо 11 випадків отруєння чадним газом, із серед яких троє загиблих. Врятовано на пожежах 19 осіб. Угу. От недавно звітували в Закарпатській ОДА, я пам'ятаю, і тоді показник оцих пожеж, він був збільшений в порівнянні з відповідним періодом минулого року. Так. Зараз вже зменшився. Зараз ми маємо на 2% зменшення, але це статистика, і тому не можна зараз розраховувати, що ми будемо планово йти з зменшенням. Це не є плановий показник. Все залежить від того, як наші мешканці будуть дотримуватись правил пожежної безпеки та техногенної безпеки. І все ж таки, от щодо статистики, чому стаються ці пожежі у більшості випадків? У більшості випадків пожежі виникають внаслідок або нехтуванням правил пожежної безпеки, або їх порушення. Тому нехтування призводить до необережного поводження під час з вогнем, паління в ліжку, використання неповнолітніми сірників або ще якихось займистих таких речей, піротехнічних заходів. А порушення – це в основному або порушення електропроводки, що тягне за собою 50% пожеж на території області, або пічне опалення, це близько 20%. Угу. Тобто найбільший показник, от коли людина курить в ліжку, та ще й в сп'янілому стані, так? Оце найбільший показник, який тягне за собою загибель людей. Близько 50% загиблих за минулий рік – це є люди, які в стані алкогольного сп'яніння курили в ліжку. Угу. Цікава така романтика в Закарпатті. Все ж таки, попередити проблему легше, ніж її вирішувати. От які заходи вживаються рятувальниками, аби от попередити населення там, от, щодо того ж куріння в ліжку або там, користування якимись технічними приладами? Девіз нашої служби – це запобігти, врятувати і допомогти. Тому в питанні запобігання пожеж та надзвичайних ситуацій управлінням приділяється дуже велика роль. І наші працівники постійно здійснюють цілий ряд заходів щодо недопущення, попередження, інформування населення з питань пожежної, техногенної безпеки, правил поведінки, як в побуті, як на воді, в гірській місцевості туристів. Ми проводимо різні заходи, такі під час фестивалів, неодноразово можна побачити пожежну машину, яка не тільки забезпечує пожежну безпеку, а й проводить там акцію «Запобігти, врятувати, допомогти», яка системно проводиться на території області. Під час цих заходів ми інформуємо про дотримання правил пожежної безпеки, показуємо своє пожежно-технічне спорядження, проводимо роз'яснювальну роботу. Крім того, ми з різними відомствами проводимо відпрацювання населених пунктів краю, де між мешканцями населених пунктів
роздаються пам'ятки по поведінці, в побуті, дотримання вимог пожежної безпеки. Проводимо тижні безпеки життєдіяльності в навчальних закладах краю. Проводимо різні акції. Особливо звертаємо увагу на ті населені пункти або ті райони, де є ріст загибелі або ріст пожеж. Угу. Ну, от така інформація от щодо того, як убезпечити себе, мені здається, повинна закладатись змалку. От ви кажете, в навчальних закладах. Що в першу чергу от розказують школярам? В першу чергу, починаючи від дошкільних, так і навчальних, і у вищих навчальних закладах, проводиться робота по роз'ясненню нашим дітям елементарних правил поведіння з вогнем, правил користування сірниками, поведінка у побуті, дії під час виникнення пожеж. Тому що від того, як правильно зреагують діти або дорослі під час виникнення пожежі, вчасно викличуть нашу службу, забезпечать початкове гасіння, початковій стадії гасіння пожежі. Залежить ті збитки і ефективність гасіння цієї пожежі. Ви зараз можете провести для мене таку невелику роз'яснювальну роботу, як себе вести? От, до прикладу, я розбила термометр вдома. Так, якщо ви розбили термометр вдома, то вам потрібно в першу чергу покинути це приміщення, щільно закрити двері, набрати нашу службу за телефоном 101, зустріти групу дозиметричну нашу. І після цього вони проводять демеркуризацію приміщення, в якому було допущено пошкодження ртутного термометра. Ага, тобто щось робити? Вам нічого не потрібно в даній ситуації робити. Ага. І хотіла поговорити про службу 101. Це ж не тільки там пожежники, це так. Ціла група людей. Однак, давайте зупинимося на цьому. Якщо це не в Ужгороді, тому що у нас відділення є тільки в Ужгороді, то потрібно провести вологу уборку приміщення, відкрити вікна, не допускати там нікого, ні в якому разі не проводити сухе прибирання за допомогою пилососу. Великі частки ртуті потрібно зібрати на кусок паперу, а все інше зробити вологу уборку і залишити на одну-дві доби приміщення з відкритим вікном. Угу. Дякуємо. І все ж таки до служби 101 повернемось. Хто входить до цієї команди? На даний час це дуже такий колектив, який складається із різних професій. Це не тільки пожежники-рятувальники, це і частина гірської пошуково-рятувальної служби, це і відділення і радіаційного та хімічного захисту, про яке ми напередодні говорили, це і водолазне відділення, це і аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, який здійснює ліквідацію надзвичайних ситуацій в різних умовах. Якщо брати виїзди по різним цим службам, то піротехнічний підрозділ. То ми можу сказати, що за минулий рік піротехнічним підрозділом було здійснено понад 90 виїздів і виявлено, знешкоджено 448 вибухонебезпечних предметів, які є залишками Першої, Другої світової війни, а також і сучасними снарядами, різними гранатами, які вже є відлунням проведення антитерористичної операції на території Луганської і Донецької області. А в яких районах найбільше знаходило цих прилетів? Саме більше знаходимо ми на території Рахівського району. Це залишки Першої світової війни. Там цілі скрони ми знаходимо. Крім того, це Ужгородщина. Ну і взагалі по всій території області виїжджають наші підрозділи для виявлення і знешкодження цих предметів. Крім того, у нас є водолазне відділення, яке забезпечує рятування людей. Як я сказав, 28 осіб загинуло
наслідок купання в невстановлених місцях, тому що дуже часто є знову це побутове пияцтво, після цього появляється у наших мешканців героїзм, і вони біжать купатися. І все, що приводить до загибелі. Ми вже в цьому році маємо 8 утопленників на території області. Я зрозуміла. Висновок один. Поменше алкоголю. Да, да. І ще чули про витіки чадного газу, от, зокрема цієї зими. Скільки їх було і чи є жертви? Було зафіксовано 11 випадків отруєння чадним газом, і з них, на жаль, 3 мешканці загинули. Це різні райони, якщо тут у мене по статистиці, то можу сказати, це Перечинський, Іршавський, Виноградівський, Рахівський, Тячівський район та місто Ужгород. Угу. Ну, тут, мені здається, пияцтво вже не має жодного стосунку. Тут основне неправильне поводження просто з цим. Тут або порушення правил монтажу газових приладів, тобто за непочищений димохід, відсутність тяги, неправильно змонтоване. Ну, тут є різні причини, тут не можна конкретно виділяти якусь певну проблематику в цьому питанні. До речі, чула, що рятувальники не завжди вчасно приїздять от на виїзд і не завжди з водою. Чи це правда? Ну, така думка постійно можна чути з різних медіаресурсів і взагалі зі слів мешканців. Однак тут, як фахівець, можу вам дати логічне, чітке роз'яснення цієї проблеми. Тому що, по-перше, в період паніки час стає, якби зупиняється у людей, і їм ці 2 хвилини, чи 3, чи 5, які приїжджають наші підрозділи, їм затягується, в них є таке відчуття, що це пройшла година. Це перше питання, це доведено психологами. Друге, що основна частина наших автомобілів, які виїжджають, то перевозять 2,5-3 тонни води. Якщо гасіння проводиться 2 стволами Б, мовою спеціалістів, а якщо простим, то простою мовою, це витрата води 10 літрів в секунду. За хвилину це є 600 літрів. 3 тонни ми виливаємо на гасіння за 5 хвилин. За 5 хвилин бочка пожежного автомобіля, цистерна, стає пустою. Необхідно відправити її на вододжерело встановити, заправити і приїхати знову. Враховуючи, що 60% Закарпатського краю – це гірські населені пункти, де є велика проблема із водопостачанням, взагалі з водою у мешканців, то ми розуміємо, що для того, щоб машина поїхала на дозаправку і вернулася назад, потрібно певний час. Це приблизно 15-20 хвилин. Можна зробити висновок, що 5 хвилин гасимо, поки поїдемо за водою, тому в Закарпатській області потрібно створювати централізоване водопостачання, в тому числі протипожежне. Тобто, якщо будуть пожежні гідранти, з водою не буде проблем. То навіть в селах треба таке зробити, так? Взагалі потрібно. У всіх населених пунктах має бути водопостачання централізоване. Тоді ми можемо сміло і чітко приїжджати, ставати на вододжерело або хоча б водонапірні башні, які передбачені пристроями для забору води нашими автомобілями, якісь штучні водойми, під'їзди з пірсами для річок. Взагалі, наскільки застарілі пожежні гідранти от зараз, які є? У нас практично 50% несправних пожежних гідрантів. Вони, особливо по історичних місцях, таких як Ужгород і інші міста, де в Ужгороді ми маємо надземні гідранти. Вони побудовані в 30-х роках. У Радянському Союзі поняття «надземний гідрант» не існувало. Всі пожежні гідранти були підземними. Тобто вони були під землею, був люк, табличка, і приїжджала пожежна машина, відкривали люк,
І внизу там десь був пожежний гідрант. Австро-Угорська імперія і Європа вся використовує надземні гідранти. Вони більш практичні, тому що їх видно над землею. Приїхав, став на вододжерело і забезпечуєш гасіння пожеж. Така типова американська картинка, такий червоний пожежний гідрант. Це не тільки американська картинка, поїдьте тут в Венгрію, Словакію, Чехію. Минулого року ми пам'ятаємо всі про людохід, який був. Тоді без сусідів, погодьтесь, ми б не впорались. Цього року все не так плачевно, проте паводок теж мало. Так, як в цій ситуації ми впорались? Єдине, що можу сказати, ми впоралися з нею добре, тому що не допущено травмованих загиблих внаслідок цієї повені, яка у нас відбулася 17-19 грудня. Однак ряд мешканців постраждали, 221 будинок підтоплено, близько 1000 дворогосподарств підтоплено. Нашою службою, зокрема, було задіяно для ліквідації наслідків цієї повені близько 30 одиниць техніки і 200 чоловік особового складу. Постійно працювали на протязі цих трьох діб для відкачування води з дворогосподарств, з житлових будинків і надавали допомогу мешканцям села Вільхівки і ближайших сіл. Останнім часом я бачу повідомлення в ЗМІ щодо того, туристи в горах десь там застрягли, не можуть їх знайти. Це внаслідок лавин чи внаслідок того, що люди просто не вміють орієнтуватись на місцевості? Якщо брати статистику, то ми тільки за минулі вихідні дні, це субота, неділя, мали врятовано туристів 16 осіб. В основному це проходить на Врахівському районі, на туристичному цьому комплексі, чи як його назвати, Драгобрат. Там не дуже якісно забезпечені чи розмічені ці траси, внаслідок чого туристи, які спускаються на лижах, уходять в сторону, потім починають дзвонити на 101, тому що вони не тою трасою пішли, втратили орієнтир. А взагалі, ті люди, які приїжджають в Карпати, то в них існує хибна така думка, що Карпати – це молоді гори, не дуже високі, тут нічого небезпечного не може трапитися. Інформувати нашу гірську пошуково-рятувальну частину чи відділення, яке знаходиться близько, або взагалі зв'язатися з ними і запитати, яка погодна ситуація, куди нам краще піти, який маршрут нам краще обрати. Вони вважають, що це для них не потрібно. Ідуть самовільно, не зареєструвавшись. Відповідно, наші рятувальники не знають, хто, скільки, де зараз знаходиться в горах, не можуть їх повідомити про зміну погодних умов, про ті небезпечні снігові карнізи, які є в горах, де не можна будь-який час обвалитися, про лавинну небезпеку. І взагалі щось їм підказати, розказати. І трапляється так, що вже коли дзвонять на 101, то вже стається небезпека. Особливо в зимовий період це дуже неприємно, тому що там відлік часу йде на години, люди можуть змерзнути, впасти в якесь карстове провалять або ще кудись, де не буде зв'язку, і ми не будемо знати, що з ними робити і як їх рятувати. А що означає зареєструватися у рятувальників? Ти приїздиш на якийсь лижний курорт, тут можна взяти лижі, тут можна випити глінтвейн, а де зареєструватися у рятувальників? На Драгобраті в зимовий період постійно чергує наше рятувальне відділення для того, щоб можна було оперативно виїжджати. Під час якогось маршруту туристичного, коли проходить група або індивідуальний маршрут, то необхідно просто підійти до цих людей, які чергують там, внести свої дані, свій контактний телефон, сказати приблизні маршрути, куди ти збираєшся йти. Відповідно, наші
працівники будуть тримати це на контролі, підскажуть, можливо, альтернативний маршрут або погодні умови, або скажуть, що туди краще не йти, подивляться на фахову підготовку цього туриста, який він йде, чи це початківець, чи це професіонал. Відповідно, підкажуть йому деякі нюанси поведінки в горах. От банальна ситуація. Сідає телефон. Так. Через скільки рятувальники починають пошукову операцію? Питання, давайте почнемо з того, як він додзвониться до наших рятувальників. Ага, ну якщо він реєструється, от ось тільки то я вийшов, але в нього сідає телефон. У цьому випадку щось можна зробити? Ну, він же ж повертається, потім вони йому віддзвонюються, чи він вернувся, чи все в порядку. Або власник бази йому подзвонить нашим рятувальникам і скаже, що в мене такий відпочиваючий. Чи... Зазвичай вони приїжджають не самі, приїжджають з кимось. І ці колеги, які з ними прийшли, чи друзі, телефонують нам і заявляють, що їхній колега пропав, чи друг пропав. З того моменту починаються пошуки рятувальні. Угу. Тобто хтось завжди повідомляє про це. Так, і після цього починається операція. Я знаю, що наші рятувальники нещодавно проходили таке навчання в рамках транскордонного співробітництва в Чехії. Так? Чого навчались? От цього і навчалися. Ага, як в горах як шукати. Як правильно рятувати людей і шукати туристів в гірській місцевості. Як це проходить в Чехії? Це не тільки було в січні місяці, це вже другий рік проводиться у нас у рамках програми співробітництва між Україною, між Закарпаттям і Пардубіцьким краєм. В прошлому році ми отримали від них 15 гармінів. Це такі GPS-навігатори, які використовуються в Чеській Республіці рятувальниками гірсько-пошукової служби для того, щоб можна було більш якісно, ефективно шукати туристів і можна між собою мати зв'язок, відповідно, різні служби, різні команди, які виходять з двох точок, можуть між собою з'єднуватися, працювати. Це спеціалізований такий пристрій, який використовується гірською пошуковою рятувальною службою Чехії. Вони нам передали 15, в цьому році планується ще 10 у рамках цього проєкту. І ряд заходів, от у січні наші були працівники були в них, у квітні або травні вони приїдуть до нас і буде практичне відпрацювання на протязі 3-4 днів у горах з імітацією реальних подій. Вони будуть надавати допомогу, навчати наших, так як це робили в прошлому році. В минулому році вони вже тут були і зараз приїдуть знову, подадуть нам ці нові 10 і знову будуть учити наших рятувальників використання, як себе, як у них це проходить, і ми переймаємо свій від них досвід, передаємо свій досвід і так тим удосконалюємося. Тобто матеріальна база для пошукових операцій в Чехії, в нас вона, в принципі, на одному рівні, так? Так, так, так. Але вони залучають активно і волонтерів для цього, і поліцію, і у них дуже сильно розвинутий волонтерський рух, добровільний рух. У них близько 30% населення – це є добровільні пожежні. Це привито у них із маличку, вони там практично у кожному населеному пункті є станція, так вони називають пожежну частину, де збирається актив села, де вони проводять свій досуг у вихідні дні. І взагалі вони дуже-дуже сильно приділяють цьому увагу. А що взагалі заважає нам от організувати такий волонтерський рух? Ну, такий волонтерський рух у Закарпатті був. Якщо подивитися історію Закарпатського краю, то у нас штат добровільців, добровільних, професійних, пожежних був у Закарпатті близько 6 тисяч. Це у 20-30 роки. А зараз у нас є професійних 1500 і добровільних є 20 команд. Ну, це ще, може, десь 200-300 осіб. Все ж таки, що би вам от хотілося вдосконалити в Закарпатському ДСНС? Можливо, є райони, яким ще не вистачає цієї техніки? Я знаю, нещодавно перечин отримав машину. Так, так, так. Нам
вкрай не вистачає сучасного пожежно-технічного обладнання, починаючи від бойового одягу, спорядження, засобів, які би нам допомагали ефективно гасити і реагувати на надзвичайні ситуації, так і техніки нам не вистачає. В минулому році ми отримали від служби 4 нові сучасні пожежні автомобілі. В цьому році, як ви кажете, теж отримали 4. Тому і керівництво нашої служби, і ми окремо працюємо в цьому напрямку. Крім того, що отримали від ДСНС, ми отримали 3 пожежні автомобілі від наших країн-сусідів в якості гуманітарної допомоги. Отримано спорядження на суму близько 1,5 мільйона в якості гуманітарної допомоги. Це і гідравлічні ножниці, які нашим рятувальникам не потрібні на ДТП, коли є аварія на транспорті, потрібно ефективно, швидко витягнути ту людину, там без цього спорядження не обійтися. Це і ці гарміни, що ми говорили, для гірсько-пошукової служби. Це і водолазне спорядження. Ну, ми продовжуємо в цьому році теж роботу. Вже на протязі січня-лютого ми отримали 2 автоцистерни від Чехії і Венгрії в якості гуманітарної допомоги. Очікуємо ще. Очікуємо гарміни від травні-квітні. І ряд такого спорядження, як необхідне для того, щоб ми могли швидко, якісно, ефективно виконувати свої функції, покладені на нас держави. Ну і наостанок, все ж таки, основні поради краянам, які б ви дали? Ну, основні поради, які, на мою думку, необхідні, це перше – дотримуватись елементарних правил поведінки в побуті туристам. Не забувати, що Карпати – це непередбачувані гори, які хочуть активно проводити свій відпочинок в Карпатах. Не потрібно самостійно приймати якесь рішення, не порадившися спеціалістами. У нас практично в кожному районі є гірська пошуково-рятувальна служба, до якої можна звернутися. Якщо нема, то тоді дзвонити за телефоном 101, і наші фахівці підкажуть, як себе правильно вести, що робити, для того, щоб не допустити якихось ризиків для свого життя, в першу чергу. Що ж, пане Роман, я дякую вам за таку змістовну бесіду. Дійсно, корисні поради, які, мені здається, кожному закарпатцю стануть в нагоді. Ще раз вам велике дякую. Нема за що. А нашим глядачам хочу сказати одне. Хочете убезпечити себе від пожеж, поменше алкоголю та паління в ліжку, а взагалі краще без паління. Побачимось у наступних випусках програми «З перших вуст» і дивіться нас.